Бажаю здоров'я! Рубрика «Професіонали ДШВ» перетворюється на подкаст. І сьогодні в мене в гостях В'ячеслав Волевач, бойовий медик роти із 77-ї Наддніпрянської бригади. Давай знайомитись ближче. Спочатку повномасштабки записався ДФТГ, потім через деякий час ДФТГ розформували і добровольно прийшов сам військкомат і так потрапив в свою бригаду. ДФТГ. Давай поговоримо про це. Ще не було в нас гостей, які б розповідали про те, чим взагалі займаються добровольні формування з охорони громадського порядку. Що входило в ваші функції, яким чином це працювало, що ви робили? В першу чергу ми допомагали поліції і військовим на блокпостах, потім виявляли всяких неблагонадійних людей на вокзалах, інших містах громадського скупчення і таке інше. І, в принципі, ми працювали там більш-менш в тіні, так скажемо. Майже половину всієї праці було на військовій формі. Це більш похоже не було на волонтерство, на те, що ми допомагали там як дружинники, так скажемо. Дійсно, треба наголосити, що ДФТГ – це абсолютно неоплачувана історія. Да. Люди за свої гроші у свій вільний час займаються тим, що допомагають. Так, ми за власні кошти купляли собі форму і таке інше. І саме вирішували, як ми будемо тренуватися. Шукали там всяких інструкторів, тобто нас взагалі зовні ніхто не спонсорував. Шукали якихось бойових людей, які пройшли якийсь вишкіл, АТО і таке інше. І на полігон їздили, там нам давали військові набої, тобто там правдами-неправдами ми тренувалися там. І для того, щоб більш-менш вже ми розуміли, що праця небезпечна, особливо блокпости, тому що на блокпостах могли бути ДРГ-групи, і вони дійсно заходили. Декілька ДРГ-груп ми бачили, як приймали, і вони були дуже підготовлені, а ми були звичайні хлопці, які там зголосилися допомагати. В якому місті це було? Місто Дніпро. Кажеш, що бачив на власні очі, як приймали, можливо, навіть брав участь у прийомі тих перших ДРГ. Якщо це зараз вже можна розказувати, розкажи трошки більше цю історію, як приймали. Ми вже коли ДРГ ця під'їжджала, розвідка вже доложила вже керівництву, що буде таке мероприятие вже по затриманню цієї ДРГ. І було як звичайних блокпост, їх якби запустили, пропустили, запустили в оточення, так скажемо, і їх так швидко прийняли, що навіть я, розуміючи, що зараз буде відбуватися, я тільки побачив, як швидко відкрилися одразу всі двері, і вони вже все лежали мордою в пол, що називається. Можливо, були якісь такі кумедні випадки, коли там приймали своїх чи приймали один одного, члени одного і того самого ДФТГ? Бувало таке, що багато було людей, які працювали в цивільному, і ти дивишся, якась підозріла особа, а потім кажуть, це наші, просто вони в іншому підрозділі, ти його в обличчя не знаєш. Були такі випадки у нас, що як кумедний, не кумедний, я не знаю, як його назвати. Цікавий, що була людина, яка на вокзалі ночувала там, він не бомж, але такий, що людина така любила випити. І грошей в нього зазвичай не було, а тут бачимо, що він з грошима. Якось зацікавились цим моментом, звідкиля у людини гроші під час війни з'явилися ні з того, ні з цього. Зацікавились їм СБУ, перевірили телефон його і нам подяку зробили в плані того, що виявилося, що ця людина, вона фотографувала вагони і скидувала за гроші росіянам. Скільки приблизно тривала твоя ось така служба в добровільному формуванні? Ой, приблизно десь 7 місяців ми цим займалися.
І вже наприкінці 22-го ти вирішив, що пора. Ні, армії. там і не то, що я вирішив, просто один прекрасний момент ми стали, так скажемо, непотрібні, тому що все зрозуміли, що більше потрібні люди на фронті, і нас розформували. Розформували з таким вказівкою, що йти в ТЦК, подавати документи, що ми от такі є, згодні кудись працювати, йти далі. Е, Десантно-штурмові війська. Так сталося, що ти одразу потрапив в десант, чи був якийсь шлях, який привів тебе в ДШВ? Ні, я коли прийшов військкомат, то одразу в військкоматі, оскільки я сам добровольно прийшов, в військкоматі сказали, що є нова бригада, яка тільки формується, і ми вам радимо саме туди піти. І тим паче, що кажуть, що десантники, їх більш краще вишкіл і таке інше, що вас підготують, будуть поряд такі ж хлопці, як ти. І порадили. І якби я, не знаючи взагалі куди, що, там зголосився, ну, десантники, так десантники. Мені було без різниці, аби десь користь приносити. Ти одразу пішов на бойового медика, чи так само був якийсь шлях для того, щоб стати медиком? Можливо, є медична освіта вже була? Ні, медичної освіти в мене не було, але ми живемо в країні, в якій йде війна, і я постійно проходив такмед. Проходив такмед, тому що займався військово-тактичним лазертагом, і наш керівник, він був в АТО, і наш вчив, як допомагати при пораненнях і таке інше. Приглашав інструкторів, які нас вчили, плюс для того, щоб займатися туризмом і більш впевнено себе почувати в екстремальних умовах, я сам для себе теж ходив на навчання по такмеду, і навіть в мене був диплом, що я пройшов такмед. І вже коли попав, коли наша рота сформувалася, я показав, що в мене є такий диплом, і відразу став на посаду бойового медика роти. І тодішній командир сказав, що набирай ще собі медиків, і ми тоді набрали, у нас в кожній роті, в кожному зводі я вибрав по такій людині, яка більш-менш толкова, які більш, я дивився, що вони мають здібності для навчання, для того, щоб їх можна було відправити на навчання на медиків. Ми вже вп'ятером поїхали вчитися в 199-й навчальний центр на медиків. Угу. Як взагалі проходить навчання медика? Що розказують, які основні навички, якими має володіти медик, який випустився з фахового курсу? Взагалі, можу сказати одне, що до цього те, що я вчив, і те, що там вчать в 199-му центрі, це зовсім інший такмед. Одне діло цивільний такмед, військовий такмед, вони зовсім різні, навіть в деяких аспектах протилежні. І самі такі важливі навички – це наскільки ти швидко вмієш в екстремальних ситуаціях діяти. І основна навичка, більше можу сказати, моторика. Ти вирабатуєш, що ти працюєш на автоматі. Ти должен по марчу працювати, не відходити від якихось звичайних звичайна інструкція, начебто, але ти не відходиш ні вправо, ні вліво. Чому? Тому що в екстремальних ситуаціях, якщо ти будеш думати, ти не зможеш працювати. Зазвичай, якщо людина в екстремальних ситуаціях впадає в ступор, то вона може працювати тільки те, що вона нароботала до цього. Тому ми нарабатували навички, вчили ставити крапельницю, таке інше. Багато цього ми вчили того, що нам не знадобилось, але якщо ти потрапляєш, допустимо, в стаб-пункт,
такі інші всякі міста, там, де більш вже там специфічна робота, то тобі ці навички можуть знадобитися. Скільки приблизно зайняло часу твоє навчання? Зауважуємо, що це 22-й рік, все ж таки. От взагалі часу, я так розумію, і базова загальновійськова підготовка була якась, і курси такмеду. Скільки приблизно це часу зайняло тоді? Місяць у нас був без ВВП. Потім, виходить, ще тиждень, я тиждень ще проходив ВОЗ на кулеметника, хлопці там водітеля на водітелі, снайпера на снайперів там. У нас було потім ще злагодження десь 15 днів. Потім ми виїхали на бойові, але ми не зразу вийшли вже на бойові. Там теж у нас трошки було злагодження. З нами працював психолог і таке інше. Нас дуже-дуже повільно вводили, виходить, в цю обстановку бойову для того, щоб у нас не було шоку, для того, щоб тому що всі розуміють, що людина – це найважливіший ресурс. Тобто перед тим, як стати медиком, вдалося ще й побути трошки на посаді кулеметника? Ні, на посаді кулеметника я ізначально не був. Хоча ВОЗ це, я можу сказати, що в бойових умовах всі ці військові професії, вони дуже корисні, тому що хоч ти знаходишся на будь-якій посаді, навіть такої мирної, так скажемо, як медик, все одно ти працюєш на кулеметі, ти стріляєш, кидаєш гранати, і навіть деякі медики і дрони запускають. Тому що, самі розумієте, війна – це не тільки там один кулеметник, один ще щось. Чим більше ти знаєш професії, тим краще тобі, тим більше виживаємость тебе, твого підрозділу, твоєї роти. І краще бути мультифункціональним. Можливо, пам'ятаєш перший вихід в район виконання до лінії боєзіткнення? Які були твої внутрішні там перечуття? Один із перших зі своєї роти ми виїхали в районі зосередження там на КСП. Там командир, я і зв'язіст виїхали. Мені казалось, що там щось таке страшне, щось таке. Виявилося, що це друга лінія, не так уж все і страшно. Да, прилітає, але там підвальчик був, і так страшно було. Да, ти виходиш з нього, одягаєш бронік, каску, там прилітає там. Ну, ти якось втягуєшся, розумієш, коли там вихід, коли там куди, де впасти, де сховатися і таке інше. Потім з цього підвальчика хлопці виходили на бойові вже там на нуль. Я вийшов теж на нуль. Коли ми виходили, там нас пошукували, сказали, що да, отака ситуація, хлопці треба. І, в принципі, ніхто не відмовився. Всі пішли, було дуже страшно. Страшно, не зрозуміло взагалі, куди ти йдеш, що ти. По-перше, страх був, тому що ти не розумієш, що очікувати, і не розумієш в критичних ситуаціях, як діяти, тому що ти перший раз. Чи вдалося перебороти цей страх згодом? Чи все ж таки кожен вихід – це окремий екстрим? Кожен вихід окремий екстрим, але ти завжди переживаєш, завжди. Але в мене нещодавно була така ситуація, що мені сказали, що я йду на вихід, я начебто переживав, все. Потім в останній момент мені сказали, що ти не виходиш на вихід, я ще більше почав переживати, тому що мої хлопці йдуть, а я з ними не йду, я за них переживаю, лучше б я з ними пішов. І тому завжди страх, не боються тільки дураки, як кажуть. Я ж розумію, що бойовий медик роти все ж таки це посада, яка вже приймає людей трошки на відтяжці, які отримали поранення самостійно, чи там їх побратими надали їм допомогу, і вони приходять до тебе вже там з першою невідкладною отриманою допомогою. От наскільки зараз ти, як людина, яка побачила вже багато цього всього, оціниш підготовку бійців у навчальних центрах, в ДШВ і, можливо, в інших родах військ? Як би ти оцінив підготовку? Можу сказати одне, що з того, що я бачу, можу сказати, що в ДШВ на 2 голови, навіть не на голову, на 2 голови
вища підготовка. І буває, приходить до нас поповнення з різних навчальних центрів. І коли приходить 199-го навчального центру, я бачу, що рівень підготовки гораздо краще. Навіть бували, коли люди вже відслужили 2 роки, і в них десь вишкіл була десь підготовка, і начебто людина повинна бути з хистом, повинна бути все розуміти, а ти бачиш, що вона 0. І ти питаєш, а як же ж ви служили, як диву даєшся. І можу сказати, що рівень підготовки, я бачу, що він росте. Постійно росте, і хлопці, які приходять, завжди чимось мене дивують. Зазвичай я бачу людей, які вчилися, які щось для себе сприймають і вони наперед думають. Є такі, які, я не знаю, десь на кухні просидів. Зрозуміло, що ця людина, по-перше, він сам себе не може врятувати, і він може підвести своїх побратимів. Є такі випадки. Самі розумієте, в екстремальних ситуаціях людина може від противного працювати. Тому ми завжди дублюємо, завжди медик на підхваті, завжди хтось його проконтролює, на всіх етапах евакуації передивиться 10 разів, що все гаразд, все нормально, для того, щоб менше було втрат, щоб хлопці всі при пораненнях потрапляли в госпіталя, і щоб вони не втрачали кінцівки, були здоровими і могли відповідно повернутися, і не мали втрат, що саме важливо. Дійсно, кажуть, що десантники цінують свій особовий склад. І я знаю, що медик це людина, яка на вістрі ось цього процесу, яка завжди рятує, готує людей для того, щоб вони могли самі собі надати допомогу. Як взагалі проходить підготовка уже там, на зоні відведення? Чи люди практикують такмед, чи все ж таки навчились в навчальному центрі і достатньо? Ні, дивіться, коли людина потрапляє в бойовий підрозділ, то ми даємо приблизно 15 днів на підготовку ще. Чому? Ми дивимося, що за люди, наскільки вони злагоджені, дивимося, кого може на якусь посаду перекинути. Плюс ми все ще повторюємо і повторюємо в дуже екстремальних умовах, якщо чесно для них, але кожен раз, коли приходять поповнені, вони завжди дякують, щиро дякують, не то, що вони а дійсно щиро дякують. Чому так відбувається? Тому що багато знань, і всі хлопці бойові, всі хочуть їм надати інформацію, радіст розповідає своє, інший кулеметник своє розповідає, я по такмеду їх прокручую, по одні те ж питання, поки я не побачу, що там правильно зробили турнікет, наклали, там правильно ще щось, евакуація, всі ці етапи, поки я не побачу, що вони все правильно зробили, я від них не слізу. Поки я не побачу, що в них є дійсно злагодження, що вони готові виконувати якісь завдання. Да, дійсно є хлопці, які не хочуть або якось халтурять, це вже їхнє особливе питання, це таке. Взагалі, я можу сказати, що організовується костяк таких хлопців, які виконують бойові завдання, і можу сказати, що новобранці, які прийшли вже задовго після того, як ми прийшли, я їми дуже горжусь. І людина потрапляє в підрозділ, проходить це злагодження, і є така думка, часто буває, що на одного штурмовика чи людину, яка сидить на самому нулі, потрібно ще 10 людей у забезпечення. Чи 100% всі, хто приїжджають з поповненням, потрапляють на нуль, стають штурмовиками, сидять на позиціях? Чи все ж таки різні люди працюють на різних посадах? Ні, різні люди працюють на різних посадах. Штурмовиків дійсно не вистачає, піхоти дуже не вистачає, але і не вистачає і в тилу дуже хлопців. І ізначально пацани приходять до нас як штурмовики, як піхота,
а ми дивимося, що він не здатний виконувати якісь завдання по якимось фізичним вадам, чи ще щось, чи він морально не готовий. І ти йому шукаєш, а ти бачиш, що хлопець нормальний хлопець, що він готовий працювати, але він десь там не може. І ти розумієш, якщо ти зараз його поведеш з собою в бой, і він десь те саме потеряється, то він, по-перше, підведе всіх інших. І ти не можеш його взяти для того, щоб всіх інших не втратити. Тобто не кожен, хто потрапить в армію, обов'язково стане штурмовиком чи потрапить на нуль. Не кожен, хто потрапив в штурмовиків, стане штурмовиком. Це дійсно важливо, тому що багато людей думають, що якщо ти потрапив в армію, все. І зараз цей наратив лється з усіх боків на нас. І люди бояться приходити в Збройні Сили, там, навіть на тилові посади. Думають, що якщо він вже тут, значить він 100% його вже з ним прощаються, практично рідні. А, до речі, заговорили про рідних, про сім'ю. Як твої рідні взагалі сприймають те, що ти у війську? Чи часто ви бачитесь? І як взагалі відбувається спілкування? Можу сказати одне, що до повномасштабки, коли повномасштабне вторгнення почалося, я почав займатися ДФТГ, плюс усилено займався волонтерською допомогою. Я скільки міг допомагав іменно тим, хто на самому нулю. І можу сказати, не то, що рідні, всі, хто багато там ті волонтерів, які мене особисто знали, і знали, Славік, ти що, пішов у військо? Та ти ж волонтер, залишся тут, та хтось інший піде там. І такі, як двойні стандарти. З однієї сторони, вони казали, ой, ухилянти, от від армії тікають. І майже всі казали, Славік, а чого ти туди пішов? Тобто, я кажу, а чим я тоді краще того ухилянта? І зараз кажу, що це лайливе слово, я не знаю, як і по-іншому називати людину, яка каже на когось іншого, що він должен йти його захищати, а його сім'я там буде в безпеці, а я там десь буду ховатися. І я вирішив, що я сам для себе, я не можу собі, ти можеш комусь іншому сказати, що в мене там дитина інвалід, що я там не зможу, там, або ще щось, а сам себе ти не зможеш обманути. Дружина плакала, там, зачем ти пішов, там, дуже. І коли проважала мене, плакала, і згодом, виходить, коли вже ми виїхали на бойові, там вона навіть приїжджала в район зосередження, теж ми там 2 години побачилися, вона там плакала, що так от, що надовго там не побачили мене. І потім майже рік я прослужив, перша в мене була відпустка, там 15 днів, і потім там почались відпустки. В цьому році відпустку я, на жаль, свою не відгуляв, тому що в мене було поранення, і там деякі аспекти там в мене, там відрядження там почалися. І я розумію, що із-за того, що там поранення, я там вдома більше всіх був, бо я 30 днів відпустки мені дали після поранення вдома відпочити. А багато хлопців, що не виходили відпустки, і ми так вирішили, що, не то, що так вирішили, що я сам дивлюся, що хлопці не були, і їм більш потрібно додому бути. Заговорили за волонтерство. Я знаю, що ти дуже багато чого дістаєш для своєї бригади, працюєш з благодійними фондами і робиш так, щоб те, що треба, прибувало туди, куди треба. Яка була твоя найбільша якась здобич на волонтерській ниві через там збори, фонди чи щось інше, що ти притяг до себе в бригаду? Ой, я навіть не скажу. І автівки були, там старлінги, всякі кафлошки, автівки. Я навіть не знаю, що нам такий фонд, як Корпорація монстрів, постійно допомагає, там і рушниці, там і такмет. Можу сказати, що ще ми на бойові не вийшли.
я зрозумів, що у нас немає вдосталь медицини. Що нам потрібно, я ще не розумів. І з переляку замовив медицини, мені прийшло там місяць з рюкзаками, з всім там гамузом, все, що я позамовляв. Мені тоді медицини прийшло майже на 400 тисяч. Да, і потім, звісно, я вже цю медицину почав по іншим підрозділам порозпихувати, тому що я зрозумів, що забагато. Славік, трошки зупинись. Дійсно, але я думаю, що і іншим підрозділам вона так само стала в нагоді. Да, знаєте, волонтерство це воно ж в крові, і ти, коли береш, ти розумієш, що ти маєш відповідальність за те, що ти береш. І розумієш, що люди, хтось частину бізнесу відрізає для того, що в сім'ю там на море не поїхав чи ще кудись. А хтось там, якісь бабушки по 40 гривень з пенсії скидаються на це, щоб швидше ця війна закінчилася нашою перемогою. І ти розумієш свою відповідальність і хочеш, щоб ці кошти потрапили саме туди, де вони потрібні. Ну, дійсно, волонтерка дуже така велика справа. І наскільки от люди в 22-му році і зараз, якщо порівняти, коли ви відкриваєте збори, наскільки активно донатять, чи кажуть, що ой, перестали донатити, донати закінчились? Ну, дивіться, в 22-му році на автівку можна було назбирати звичайному військовому, там якомусь невідомому, так скажемо, там, ну, за місяць ти міг назбирати там по сусідям, по знайомим. Зараз ми збираємо там на дрони наземні там, і таке інше. Там суми там 400 тисяч один дрон. Ми збираємо вже більше року. Може люди не бачать, що це якась потреба, може ще щось. Ну, основне таке питання. Я бачу, що, кажуть, люди втомились від війни. Можу сказати трошки по-іншому, що люди не втомились від війни. Зараз просто багато у кого хто в війську. І якщо раніше там тобі багато хто допомагав, то ти бачиш, що той не допомагає, бо він уже сам долучився до війська. А той не допомагає, тому що у нього вже брат в війську. Інші за кордон виїхали. У третіх, виходить, бізнес не йде, тому що війна. І у людей грошей менше залишилося. І тому важко. І людям важко, і військовим важко. Важко збираються ці кошти. І я розумію, що війна тримається зараз. Одна із ног таких – це волонтери. І можу сказати одне, поки волонтери працюють, поки у нас сильний тил, ми не переможні. Та армія виграє, в якій впаде тил. Якщо в Росії завтра там, наприклад, там буде якась забастовка там, і Путіна скинуть, то, звісно, у нас вже все, у нас всі карти в рукаві. Якщо у нас зараз там, ми там слабінку якусь ще дамо, і тил скаже, що яка війна це там десь на Донбасі, а до нас вона не дійде, все, хватить, то, звісно, виходить, ми програємо. Тому ця надія на цих людей, волонтерів, на звичайних громадян, які донатять, які збирають, які передають, які щось безкоштовно роблять. Звісно ж, посилання на збір вже з'явилось і висіло весь цей час в титрі, тому не забуваємо закинути стільки, скільки коштувала ваша ранкова кава на цей збір, а продовжимо говорити. І я знаю, що в тебе є позивний. Так. Який він? Волк. Де він взявся? Ой, у нас дуже багато вовків, але хоч це і по-російському вовк, ну я вирішив залишити його. Чому? Це займався я колись військово-тактичним лазертагом, і мені сказали, там, вибирай собі позивний. Я так вирішив, що нормальний позивний візьму такий. Коли почалась повномасштабка, наш керівник клубу, він вже до цього був
у війську, він в АТО був, і в день його народження почалась війна. Він долучився, через деякий час він загинув. І я так вирішив, що я не буду міняти позивний, бо ця людина для мене дуже дорога. Він багато чого показав, багато чого розповів. Я сам, коли не було повномасштабки, я не розумів його, чому він долучився до війська. Кажу: Сергій, чому, кажу, ти долучився до війська, чому тобі вдома не сиділося? Він каже: то я зрозумів, якщо ми зараз не зупинимо їх, то мій син виросте і ця війна буде його. Тоді ми їх не зупинили, тому що, я так розумію, і вина таких, як я, які там осторонь стояли і думали, що війна це десь там далеко на Донбасі, а я тут в Дніпрі, і мені тут не страшно. І я думаю, якщо б ми тоді їм нормально по зубам дали, то війна б до нас і не дійшла б. І от вже неодноразово говорили, так чи інакше, торкались теми мобілізації, того, що люди не йдуть якось не так. Що б ти побажав людям, які зараз ще сидять вдома і думають, іти їм чи не йти? Що би побажав? Чи як би підбадьорив, направив на який шлях? Я багато чую історії, що люди десь ховаються, десь, я не знаю, чого вони чекають, бо я бачу, коли люди з Донбаса чи з Крима, молоді і старі, які були нещодавно українцями, вони зараз йдуть нас збивати. І ці люди, які у нас не на окупованій території нашої держави, зараз десь ховаються від ТЦК, я розумію, дуже багато страшилок всяких, може якісь там, і дійсно там якісь є факти, але не дивіться на ТЦК, на владу, ти дивись в першу чергу сам на себе. Ховатися під юбкою дружини, щоб вона ходила на роботу, і це недостойно чоловіка. Ти повинен захищати свою дружину, по першу чергу, свою сім'ю, не думати за державу, думати за те, в якій державі будуть жити твої діти. Тому що ворог, я розумію, що він і зовні, і всередині. В першу чергу треба зупинити ворога, який зовні. А потім вже розбиратися, що тут в країні твориться. Ми ніколи не зупинимо ворога, якщо ми будемо озиратися, дивитися, що там, хто там, де там вкрав, де там хтось на волонтерки нагрівся, де там ще щось. Якщо люди в окопах будуть за це думати, вони просто не зможуть воювати. І багато людей, я знаю, яких просто там десь на вулиці спіймали ТЦК, тому що вони десь ухилялися, не прийшли, забоялись військкомат, і їм десь якийсь підрозділ потрапили. І я раджу, якщо розумієш, що завтра ти не можеш вже ховатися, завтра, післязавтра тебе теж можуть спіймати, я раджу прийти, просто вибрати собі якусь посаду. Є багато бригад, є рекрутингові центри, які надають прям список яких посад, можна вибрати посаду, можна вибрати бригаду і працювати там вже в тому напрямку. Можна готуватися до війни, і можна вчитись опановувати якісь професії, які на війні дуже корисні, тому що навіть діловоди і перукарі потрібні на війні. І якщо ти знаєш, що в якомусь підрозділі потрібен якийсь там пілот якогось дрона, ти можеш навчитися. Зараз все це відкрито, може вчитися і може багато дуже корисного зробити навіть в тилу. Дякую за таку розмову. Наостанок, мабуть, крайнє питання на сьогодні. Коли буде закінчення війни? Сподіваємося, що дуже скоро, так? Але чи збираєшся ти покидати Збройні Сили, чи все ж таки будеш служити далі? Якщо чесно, війна дуже міняє людину, і особливо якщо ти бачив смерті побратимів, якщо ти там був в окопах. І дуже міняє, і важко повернутися
повернутися іменно на ту посаду, працювати саме там, де ти. Я розумію, що для мене це буде дуже важко, але я хочу повернутися в цивільне життя, в будівництво. Бо, може, я не буду робити те ж саме, що раніше, але щось буду працювати, може, більш якусь екстремальну, так скажемо, професію вибору, зв'язану з висотою чи ще з чимось, тому що адреналін, він постійно організм требує адреналіну, і поступово треба цей градус понижати. Дякую тобі, що приділив час. А ми будемо завершувати. Отож, підписуйтесь на другий центр рекрутингу десантно-штурмових військ, підписуйтесь на соціальні сторінки 77-ї Наддніпрянської бригади. Чекайте нових випусків. Професіонали ДШВ.